Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ростислав, і я сердечно радий вас вітати в наступному правилі щодо того, як вільно володіти англійською мовою. Уявимо собі таку ситуацію. Одного прекрасного дня вам потрібно дістатися до Києва, приміром, зі Львова. У вас є можливість обрати два автомобіля. Перший – це є радянська старенька «Жигулі», ну і другий автомобіль – це є сучасна нова «Феррарі». Уявимо собі, що ви обираєте перший. Якою ви бачите свою поїздку? Ну, ймовірно, що це не буде зовсім комфортно, це раз. Ймовірно, що в машині не буде зовсім приємний запах, це два. Теж не факт те, що ви дістанетеся місця призначення. Можливо, час від часу на вашому шляху у вас будуть виникати певні поломки. Ну, і ви не будете отримувати взагалі ніякого задоволення від того, що ви їдете в цій машині. Навіть якщо уявимо, що ми заправимо цю «Жигулі» найякіснішою бензиною в Всесвіті. Все одно буде щось не те. Друга ситуація. Ви обираєте для себе «Феррарі». Якою ви бачите цю поїздку? Комфортно. Якісно. Ймовірно, що вона не зламається на вашому шляху. І теж ви отримаєте велике задоволення від того, що ви їдете в цій машині. Але один момент. Якщо ви заправите «Феррарі» неякісною бензиною, то теж можуть виникнути якісь проблеми. Тобто вам потрібна якісна машина і якісне пальне. Не може бути щось одне. Для чого я навожу цей приклад? Для того, щоб ви збагнули, як можна навчитися вільно розмовляти англійською мовою. Автомобіль – це є ваша методика. Це ваш підхід до вивчення англійської мови. Щодо пального, то це є ваша мотивація. Якщо ви, друзі, хочете вільно розмовляти англійською, збагніть, будь ласка, для себе одну концепцію. Вам потрібно обидва варіанти. Тобто, вам потрібна «Феррарі» плюс якісне пальне. Що таке методика? Давайте трішки порозмовляємо про це. Насправді, сьогодні світ він переповнений, по суті, такими стереотипними методиками. Розповім вам свою власну історію, яку я теж в попередніх відеороликах розповідав, однак ще раз нагадаю її. Коли я починав вивчати англійську мову, я зайшов в книгарню, обрав для себе багато підручників щодо того, як можна вивчити англійську, всякі граматичні довідники і так далі. Я прийшов додому, почав читати дані підручники, що я там помітив? Складна філологічна термінологія, щодо якої я не мав наймізернішого поняття. Що я зробив? Закрив ті підручники і записався на групові заняття англійської мови. Що я там помітив? Знову ж, тяжкі філологічні терміни, пасивне вивчення. Я сиджу в кріслі, записую якісь правила, щось з дошки переписую, 95% говорить вчитель, а я повторюю якісь недолугі діалоги. «Привіт, мене звати Ростислав, а як звати тебе?» Приблизно ось такий процес вивчення. Я зрозумів, що це не працює. Я зрозумів, що це не моя «Феррарі». І не те. І хоча пальне в мене було. У мене було достатньо мотивації, однак в мене була, на жаль, старенька «Жигулі». Що тоді я почав робити? Я почав вишукувати нові методики. Тому я змінив, по суті, підхід до вивчення англійської мови, легесенько пересів в більш якіснішу машину і почав їхати або їхати до своєї мети набагато комфортніше, аніж це робив раніше. Звичайно, друзі, я усвідомлюю, що кожен пропонує своє болото, і ви, можливо, думаєте, що я вам хочу запропонувати. Я хочу вам запропонувати нову методику або новий підхід до вивчення англійської. Ось цей канал, який я розробив, «Англійська мова по-простому», ви помітили, що там дуже складні речі пояснюються простою мовою. Декілька моментів я вже намагався вам донести. Яка різниця між філологічними термінами, філологічними поясненнями і поясненнями по-простому. Тобто я вирішив після того, як я вже оволодів відносно англійською мовою, донести до людей ту думку або ту концепцію, що можна вивчити англійську мову по-простому. Друзі, щодо другого моменту, це щодо мотивації. Вам потрібно усвідомлювати те, що якщо ви вивчаєте англійську через те, що ви мусите вивчати, або вам це потрібно, є велика можливість, що ви її вивчите. Однак, якщо ви це робите з великим задоволенням, тобто якщо ваша психологія є позитивною, тобто ви хочете вивчати англійську, ви прагнете це робити, вам це подобається, то звичайно, що ви це зробите набагато швидше. Тут така проста, однак відкрита істина. Те, що нам подобається робити, ми це робимо з більшою радістю, і ми набагато швидше це вчимо. Статистика показує, що ті учні, яким подобається вчити англійську, вони роблять вдвічі, а то й втричі більший прогрес, ніж звичайні пересічні пасивні учні. Тому задумайтесь, будь ласка, над цим. Чому вам може не подобатися вивчати англійську? Через те, що ви вивчаєте її в «Жигулях». Тобто, через те, що ви їдете в цій машині, через те, можливо, вам не подобається ось
цей процес вивчення. Можливо, якщо ви пересядете там Volkswagen чи Mercedes, чи в найкращому випадку Ferrari, то вам сподобається цей процес. Тобто багато людей, по суті, я належу до тих людей, і моя мотивація руйнувалася через те, що я вивчав тяжкі філологічні терміни, всякі тяжкі пояснення, і тому я думаю, та, це складна справа. Це неможливо вивчити самому в школі іноземних мов, те саме було, тому, по суті, складно мені було пристосуватися до цього, і мотивація, хоча б вона була повністю зруйнована. Тому я заохочую вас задуматися над цим, задумайтесь, будь ласка, над вашою методикою, задумайтесь, будь ласка, над вашою мотивацією. Вивчайте англійську з радістю, це є насправді надзвичайно цікава справа, хто б що вам не казав. Це можливо зробити в домашніх умовах, вивчити англійську. Знову ж, друзі, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на цей канал, долучайтесь до нашої групи новоствореної ВКонтакті, якщо ви це ще не зробили. Кладіть лайки, не втомлююся піарити свою сторінку і свій канал. Знову ж, друзі, бажаю вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської і зустрінемося далі.